Найкращі ресторатори міста зібралися в Міжнародному гуманітарному університеті, щоб поділитися своїми секретами майстерності і управління зі студентами кафедри готельно-ресторанної справи Інституту права, економіки та міжнародних відносин. Захід проходив в рамках Міжнародного дня туризму. Не случайно вибрав іменно наш вуз, тому що найбільше кількість студентів, які вибрали спеціальність ресторанно-готельний бізнес, це наш вуз, Міжнародний гуманітарний університет. Ми набрали більше всіх студентів, і сьогодні тут зібрались кращі преподаватели, які готують майбутніх бізнесменів в області ресторанно-гостиничного дела. По инициативе президента Международного гуманитарного университета академика Сергея Васильевича Кивалова 2 года назад была пролицензирована специальность «Отельно-ресторанное дело». Понимая актуальность и необходимость этой специальности для нашего родного города, Сергей Васильевич приложил максимум усилий для того, чтобы набор в 2020 году был успешен. Сьогодні Міжнародний гуманітарний університет посідає перше місце по набору на спеціальність готельно-ресторанна справа серед університетів Одеси. Сегодня Международный гуманитарный университет – это лидер в сфере образования, в сфере гостеприимства. Об этом свидетельствует и доверие, которое высказали нам абитуриенты в этом году. Ведь к нам поступило в этом году 150 абитуриентов. Это самое большое количество в Одессе, среди вузов Одессы. И это второе место среди вузов Украины, которое готовит специалистов в этой отрасли. Важливою складовою навчального процесу є набуття практичних навичок. Крім співпраці з провідними ресторанами і готелями міста, де студенти мають можливість стажуватися, університет також створює власну базу практики. Конечно, мы с удовольствием возьмем на практику студентов именно этого учебного заведения. Теория без практики мертва. Но никуда от этого не денешься. Поэтому я за то, чтобы студенты, так сказать, с молоду, с пеленок, получали практические. Очень часто мои коллеги предоставляют практику, но платную. В нашем ресторане каждый из желающих может получить бесплатную практику. Підібрали кращих з кращих. Саме так розповідає про педагогічний колектив Сергій Ківалов. Адже кожен викладач – це професіонал своєї справи. Це підтверджують і власники ресторанів, у яких проходять практику студенти Міжнародного гуманітарного університету. У нас много практических работников, которые проводят семинарские практические занятия для наших студентов. Это очень важно, чтобы подобрать хороших преподавателей, теоретиков и практических работников. А что касается теории, здесь такой педагогический состав, что без вопросов, без сомнений, что молодежь, студенты выйдут отсюда с полным багажом знаний. Поділився своїми знаннями з майбутніми фахівцями і відомий журналіст, письменник, телеведучий, автор-виконавець, а також кулінарний експерт Борис Бурда. Свій виступ на форумі рестораторів він присвятив історії одеської кухні, яка поєднує в собі самі різні кулінарні традиції. За його словами, сьогодні знання – це найбільша цінність. І один з кращих способів чогось навчитися – вивчати роботу майстрів. Саме тому практика є важливою складовою навчального процесу. По-моему, это разумная инициатива. Советские вузы печально славились пристрастием к кафедрально-лекторской форме обучения. Рассказать можно обо всем, но потом тебе придется это делать. Надо, чтобы ты видел, как это делают, надо, чтобы ты сам попробовал это делать. Фахівці у сфері готельно-ресторанної справи впевнені, що перш ніж стати хорошим керівником, необхідно на власному досвіді пройти через всі професії цього бізнесу. Тому майбутні адміністратори працюють і на кухні, і офіціантами. Це дозволяє вивчити роботу ресторану зсередини і отримати цінний практичний досвід. Просто желание, все, ничего другого. Мне часто приезжают практиканты, либо просто ребята, которые хотят поработать в нашем ресторане, и говорят, мы многого не знаем, но очень бы хотели. У меня есть одна такая фраза, которую, если я ее слышу, я сразу понимаю, что это не мой человек, я это делать не буду. Вот. Если я это делать не буду, значит, ну, не о чем дальше говорить. Також майстер-клас для студентів провів легенда та ведучий смачно з Борисом Бурдою. Він поділився власними секретами успіху та підказав майбутнім рестораторам, де ж безпроблемно отримати знання, навіть будучи студентом-першокурсником. Один із кращих способів здобування знань – це дивитися на дії людей, які цими знаннями вже обладають.
Надо изучать работы хороших поваров и рестораторов. Надо посещать по-настоящему достойные рестораны и отели. Не говорите о больших ценах. Недавно мишленовскую звезду получила забегаловка в Гонконге, которая жарит курицу. Також, за його словами, важливою складовою успіху в будь-якій справі є вміння працювати в команді. Саме завдяки командній роботі сьогодні Міжнародний гуманітарний університет є одним з найпопулярніших університетів України і займає лідируючі позиції з багатьох напрямків.